Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 27 червня, 489-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ракетних та дронових ударів по Україні від росіян не було, але от сьогодні буквально тільки що росіяни випустили ракету по Кременчугу. Нагадаю, що рік тому вони теж випустили ракету по Кременчугу і тоді влучили в торгівельний центр, де загинуло 22 людини. І ось на роковини вони знову по Кременчугу такою ж ракетою. Ну хоч в цьому році, сподіваюся, там буде все добре. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, зараз теж все спокійно. Комунальники вже майже очистили міські пляжі. Напевне, з 1 липня дозволять купатися, бо зараз діє заборона. В сусідньому місті Герої Миколаєві теж все, як і в Одесі, все доволі спокійно. Ну, а обстріли у нас, як завжди, в Очакові та навколишніх територіях. Росіяни вчора били як по акваторії Очакова, так і поруч з Очаковом. Щось навіть прилітало по самому місту, але жертв немає. Це дуже добре. А от на Херсонщині від російських обстрілів минулої доби 2 людини травмовані. Хоч без загиблих. Ну і цікава інформація приходить з лівого берега Херсонщини, який тимчасово окупований. Навіть офіційні посадові особи коментували інформацію, що наші зайняли позиції на лівому березі Дніпра поруч з Антоновським мостом. На росіяни намагались вибити наших хлопців звідти, але успіху не мали. Хоча херсонці повідомляють, що там сильні бої точаться, росіяни навіть авіабомби скидують в той район. Побажаємо козацької і удачі нашим хлопцям. І давайте задонатимо волонтерам трохи грошей, щоб від нас теж була хоч якась допомога.